сніговик і сніжинки. Зліпили одного разу діти сніговика. Тепер він красувався носиком морквинкою, очима камінчиками. У цього сніговика навіть зачіска була з ялиновий гілок і справжня шапочка та шарф. Також були руки, гілочки. Він дуже пишався собою, всі з ним фотографувалися. І ось знову пішов сніжок. З неба спускалися маленькі сніжинки і торкалися до всього, що бачили. Вони сідали на асфальт, дахи будинків, куртки і шапочки малюків. І, звичайно ж, вони сідали на шапочку сніговикові. «Гей, сніжинки, перестаньте на мене падати, ви псуєте мою красу!» – невдоволено сказав сніговик. «Але ми не можемо вибирати, куди нам сідати», – хором відповіли сніжинки. «Я улюбленець дітей, на мене всі дивляться, а ви мене псуєте, для чого ви взагалі тут з'явилися?» Сніговик хотів ще щось сказати, але в цей момент в нього врізався хлопчик на санках. Хлопчик не розрахував свої сили, сніговик не втримався і розсипався. Тепер на снігу лежала його голова в смугастій шапочці, а ніс морквина сповз на бік. Сніговикові хотілося плакати, але він не вмів плакати. «Ой!» – злякався хлопчик. «Я не хотів!» «Ми зараз все виправимо! Бачиш, новий сніг випав!» – сказали йому інші діти. Діти разом зліпили відсутні частини сніговика зі свіжого снігу. Так сніговик знову з'явився посеред двору. Здається, він став ще більшим і ще красивішим. І тоді сніговик зрозумів, що і сам зроблений з безлічі маленьких сніжинок. «Спасибі вам, любі сніжинки, якби вас не було, діти не змогли б мене знову зліпити». Сніжинки повільно спускалися на дитячий майданчик, дерева, на одяг людей і шапочку сніговика. Але тепер він не лаяв їх, а радів зустрічі з ними.